Сьогодні катехети та вчителі християнської етики з усієї України з'їхались до Українського католицького університету. Тут відбувається конференція «Особливості вивчення курсів духовно-морального спрямування в навчальних закладах України». Цей всеукраїнський практичний семінар, він перш за все випливає з потреб, негайних потреб, у зв'язку з тим, що в липні 2010 року Міністерство освіти надало гриф на доопрацьовану програму основ християнської етики з 1 по 11 клас. І тому цей семінар має пробудити також і має усвідомити батьків їхнє завдання у християнському вихованні дітей і молоді. Виникає друге питання. Якщо, наприклад, сам вчитель атеїст, як він може вести християнську етику? Ми не можемо заставити вчителя початкових шкіл вести християнську етику, який може бути дуже далекий від духовності християнської. Предмет християнська етика, він особливий, і точно так, як не може піти в клас людина викладати математику, яка глибоко не знає цього предмету, точно так не може піти в школу вчитель, який не має ніякого уявлення стосовно цього курсу християнська етика. Я думаю, що в цього курсу дуже великі перспективи, збільшується кількість шкіл, де викладається християнська етика. Якщо колись це була четверта частина, потім третя, то в минулому році вже в 50% навчальних закладів України викладався цей курс. За останні кілька років кількість шкіл, де викладають християнську етику, зросла майже до 50% по всій Україні. Маємо надію, що після таких конференцій зросте і якість викладання християнської етики у школах.